Вадим Логовцов відстоює територію парку 411-ї батареї мало не з моменту будівництва Догтауна. Не встиг чоловік звикнути до центру для дресирування собак, аж як тут з'являється нова біда – вольєри для безпритульних тварин. Для цього ж, знову-таки, відбираються квадратні метри зеленої зони. Собирается разместить порядка 10-20 собак крупных пород, бездомных собак, которые будут закрыты в клетках и по факту будут предоставлены сами себе. Я считаю, что абсолютно не место на территории мемориального парка, который является частью города, и при нынешнем дефиците зеленых пространств ограничивать доступ, закрывать территорию парка для посещения и тем более размещать там бродячих животных. Люди запевняють, що всюди зверталися за допомогою, намагалися відстояти парк. Дійшли навіть до Міністерства екології, але їх не почули. Здесь будут находиться несколько десятков крупных животных, которым волонтеры, опять-таки же, по словам представителей Анималсос Одесса, будут приходить раз в день, а все остальное время эти собаки будут находиться в этом вольере. Здесь ну, ходят люди, достаточно оживленная часть, гуляют с собаками, с животными. Я не думаю, что кому-то будет приятно слышать постоянно вот здесь шум, конфликты. Никто не гарантирует о том, что эти животные там не будут выходить на улицу, ну, в смысле, не сделают подкоп, не поломается забор, еще что-то. Люди переймаються, що не зможуть спокійно прогулюватися парком, адже безпритульні тварини можуть завдати шкоди. Как здесь можно гулять мамам с детьми, людям с другими собаками, если вдруг выскочит собака, если вдруг ребенок подбежит, кто будет контролировать ситуацию, кто будет нести ответственность за то, что эти собаки никому не нанесли вред? Догтаун став, напевно, одним з найскандальніших об'єктів у місті. Нагадаємо, у 2018-му проєкт став переможцем в конкурсі громадського бюджету. Тут планувалося відкрити центр з дресирування чотирилапих. Обіцяли європейські умови. Неодноразово люди виступали проти будівництва собачого містечка на території парку. Але не дивлячись на протести, Догтаун таки з'явився. Тим не менш, тут не проходять тренування, запевняють місцеві мешканці. Після офіційного відкриття територія досі пустує. Христина Немченко, Денис Рудь, інформаційна служба новин.